Одна людина загинула і 14 поранено внаслідок російської атаки у Кривому Розі на Дніпропетровщині. 10 з них наразі у лікарнях. Вибух гримнув близько 10-ї вечора. Окупанти вдарили по місту ракетою. Як повідомив голова обласної військової адміністрації Сергій Лисак, пошкоджений триповерховий житловий будинок. У будинках поруч вибиті шибки та пошкоджені балкони. Понівечені також медзаклади, автівки та газопровід. На місці працюють всі служби аварійної рятувальної операції. Майже 1,5 сотні боїв відбулося на фронті протягом доби. Найскладнішою ситуація лишається на Курахівському і Покровському напрямках. Докладно про все, що відбувається на передовій, дізнаємося від речника Генерального штабу ЗСУ Андрія Ковальова. Він зі студією наживо. Пане Андрію, слава Україні! Яку інформацію маєте для нас? Дев'ята доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Протягом минулої доби зафіксовано 149 бойових зіткнень. Більше третини з них припадає на Курахівський напрямок. На Харківському напрямку відбулось 4 бойових зіткнення. Бої точилися в районі Вовчанська. На Куп'янському напрямку Сили оборони України відбили 13 атак в районах Колісниківки, Синьківки, Кругляківки, Першотравневого та Лозової. На Лиманському напрямку українські воїни зупинили 15 атак противника в районах Греківки, Зарічного, Тернів та Торського. На Краматорському напрямку Сили оборони України відбили 3 спроби противника прорвати оборону українських військ в районах Часового Яру та Ступочок Донецької області. На Торецькому напрямку минулої доби підрозділи Сил оборони України відбили 1 атаку в районі Торецька. На Покровському напрямку українські воїни відбили 31 атаку в районах Миролюбівки, Променя, Лисівки, Крутого Яру, Селідового та Вишневого. На Курахівському напрямку Сили оборони України продовжують стримувати ворога в районах Зоряного, Максиміліанівки, Новодмитрівки, Катеринівки та Антонівки, де російські окупанти протягом минулої доби 48 разів намагались прорвати українські оборонні рубежі. На Времівському напрямку противник здійснив 12 спроб захопити позиції українських військ неподалік Богоявленки та Новоукраїнки Донецької області. На Придніпровському напрямку російські загарбники здійснили 2 безуспішні атаки. Сили оборони України продовжують ведення операції у Курській області. Ворог за минулу добу завдав по своїй території 37 авіаційних ударів із застосуванням 54 керованих авіаційних бомб. Підрозділи Сил оборони України продовжують активними діями виснажувати бойовий потенціал ворога, зокрема і під час операції у Курській області. Протягом минулої доби російські терористи завдали по території України ракетний удар із застосуванням 1 ракети, а також 93 авіаційних удари. Зокрема, російські окупанти скинули 67 керованих авіаційних бомб. Крім цього, російські терористи здійснили понад 4800 обстрілів, 148 із них із реактивних систем залпового вогню, а також задіяли для ураження понад 1600 дронів-камікадзе. Лілія. Пане Андрію, що відомо про результати бойової роботи наших воїнів за останню добу? Учора авіація, ракетні війська і артилерія Сил оборони України завдали 1 удару по району зосередження особового складу і озброєння противника. Пункту управління, складу боєприпасів 3 радіолокаційним станціям та 3 удари по іншим важливим об'єктам. Загалом минулої доби втрати ворога склали 1360 російських загарбників. Також українські воїни знищили 9 танків, 9 бойових броньованих машин, 45 артилерійських систем, реактивну систему залпового вогню, 72 безпілотники оперативно-тактичного рівня, 89 автомобілів та 10 одиниць спеціальної техніки. Ставайте до лав Сил оборони України! Ми переможемо! Слава Україні! Героям слава! Дякую вам за інформацію і нагадую, що з нами наживо був Андрій Ковальов, речник Генерального штабу ЗСУ.